Міністерство охорони здоров'я України дозволило введення другої бустерної дози вакцини від коронавірусної хвороби, тобто четверте щеплення. Другу бустерну дозу можуть колоти люди віком понад 60 років, люди, які проживають у закладах догляду за літніми людьми, люди з інвалідністю, з імунодефіцитом, люди віком з 18 до 59 років з захворюваннями, які підвищують ризик важкого перебігу COVID-19. Це рекомендації Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики за наказом Міністерства охорони здоров'я. На сьогоднішній день в області вакциновано 46% населення тих, хто підлягає вакцинації. З них 39% – це люди, які отримали в тому числі бустерні дози. Ідеально обсяг вакцинації – це більше 90%. Бажаний серед дорослого населення – хоча б 80%. Тоді ми можемо з впевненістю говорити, що створено прошарок саме колективного імунітету. Це перший центр первинної медико-санітарної допомоги в Кропивницькому. Тут спочатку повномасштабного вторгнення Росії в Україну вакцинували від ковіду понад 1500 людей. Людмила Новицька прийшла робити третє щеплення. Вакцинуємося, бо це потрібно для нашого здоров'я, для попередження зараженості від коронавірусу. Щодня вакцинують від коронавірусу до 500 містян та переселенців. Здебільшого приходять за третім щепленням, каже сімейна лікарка Наталія Бурдильна. Коли 7, 10 чоловік, 12, ну, якщо порівнювати з осінню, коли їх було під 200, то це для нас, ну, взагалі мало. А з цього місяця їх уже 25, 30, 35, 40, в залежності, який день, коли люди приходять. Для другої бустерної дози використовують вакцину Комірнаті виробництва Pfizer. Третю дозу роблю. Якось дві зробив, а не було можливості і не робив. А потім почалася війна, так, а тепер думаю, що треба зробити, так як каже, що Всемирна асоціація медицини каже, що йде опять волна цієї болячки. І вирішив зробити. Вводити другу бустерну дозу можна через 4 місяці після першої. Ковід нікуди не дівається. Я думаю, що буде повторно наступна хвиля. Так що для того, щоб людей був стійкий імунітет і вони переносили в легкій формі, якщо навіть захворіють, потрібна четверта доза. Кому не можна робити цю вакцину? Тих людей, у яких в анамнезі є алергічна реакція у виді анафілактичного шоку, на попереднє введення якихось вакцин. Це забороняється, пряме противопоказання. Протягом минулого тижня ми знову зареєстрували 18 випадків захворювання на ковід. Є прогнози невтішні з приводу того, що під час класичного епідемічного сезону вже восени знову буде велика чисельність захворівших серед невакцинованих. І в тому числі є ризики захворіти людям, які вже перехворіли. Тому пропонуємо додаткову бустерну дозу. Вакцинуватись від ковіду в Кіровоградській області можна в пунктах щеплень. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.